Усім привіт! Це ранок у великому місті. Як ви бачите, я починаю цей ефір один, і це не найгірша новина цього ранку. Більше у нашому огляді жахливих подій просто зараз. Внаслідок кривавої різанини у Полтаві тяжко поранений чемпіон України з тхеквондо Вадим Боярин. Хлопець у важкому стані в реанімації. Поліція затримала нападника, який теж виявився спортсменом. Між хлопцями стався словесний конфлікт, який переріс у різанину. Стікаючи кров'ю, Боярин дійшов до магазину, де йому викликали швидку. 15-річна дівчина провалилась у шахту ліфта у Дніпрі. З переломами та іншими травмами її доставили до лікарні. За словами очевидців, у ліфт на першому поверсі заходили троє дівчат. Двоє з них притримували двері для подруги. Як раптом ліфт поїхав угору, а дитина впала у шахту. На крики збігли сусіди, які викликали патрульних та швидку. У Польщі чоловік зістрибнув з хмарочоса та серйозно травмував 18-річного українця. Самогубець впав на лавку, на якій у той час сидів громадянин України. Українця госпіталізували з важкою травмою голови. Лікарі борються за його життя. Чоловік, який стрибнув з хмарочоса, загинув. У Південній Кореї жінці на другому місяці вагітності замість планового огляду помилково зробили аборт. У клініці переплутали медичні карти двох вагітних, а перед операцією ім'я пацієнтки лікарі не уточнили. Помилку виявили, коли вагітна отямилась після наркозу. Працівники клініки свою провину визнали, триває слідство. Іспанський оперний співак Пласідо Домінго покидає Метрополітен оперу у Нью-Йорку через сексуальні скандали. Рішення піти Домінго прийняв спільно з адміністрацією опери. Співака в сексуальних домаганнях звинуватили аж 20 жінок. Сам Домінго всі звинувачення спростовує. Музикант відпрацював на сцені 51 рік. За цей час отримав 14 премій Греммі. Друзі, в окупованому Донецьку горів склад боєприпасів незаконних збройних формувань так званого ДНР. Над містом піднявся високий стовп диму, було чути вибухи. Жителі довколишніх будинків пишуть, що з палаючого складу в різні боки розлітаються осколки. Окупаційна, так би мовити, влада не коментує цю подію. За даними місцевих жителів, вибухають снаряди на базі терористів, яку облаштували на території Донецького заводу алюмінієвих профілів «Зеніт». Окупаційна, так би мовити, знову ж таки, влада оголосила евакуацію місцевих жителів. Друзі, і я вам хочу що сказати. Зараз буде огляд подій на автошляхах, і там знову неприємні новини, тому не треба розслаблятися. У Черкасах водій «Шевроле», рухаючись на мигаючий жовтий сигнал світлофора, врізався у «Фольксваген». Постраждали пасажири «Шевроле» – дві вагітні жінки та 5-річна дитина. Їх госпіталізували. Зараз з численними травмами у лікарні перебуває одна потерпіла. Вона на 9-му місяці вагітності. Обставини з'ясовують слідчі. У Запоріжжі КАМАЗ врізався у маршрутку. Водій вантажівки здавав назад, не перевіривши, чи є позаду якийсь транспортний засіб, і в'їхав у маршрутне таксі. Обидва транспортні засоби пошкоджені. На щастя, ніхто не постраждав. Водія КАМАЗу забрали права, а справу направили до суду. На Полтавщині п'яний рецидивіст на краденому тракторі врізався у вантажівку і вилетів на узбіччя. На місце прибула поліція, яка знайшла транспортний засіб. Рецидивіста затримали. Виявилось, що трактор він украв просто з подвір'я власника. Тепер крадію світить 5 років за ґратами. У Дніпрі дівчина на автомобілі «Чері» на повній швидкості врізалась у стовп. Її та пасажира госпіталізували. У хлопця зламана рука. Подушки безпеки, за словами очевидців, не спрацювали. Дівчина була п'яною. В ДТП вона потрапляє вже не вперше. У тому ж таки Дніпрі 60-річний чоловік розбився на електросамокаті. На високій швидкості він не впорався з керуванням, врізався у бордюр і вдарився головою об асфальт. Від отриманої травми чоловік помер по дорозі до лікарні.
Врізався у чуже авто та втік. У Полтаві п'яний водій потрапив у ДТП. Чоловік на ланосі рухався занадто близько до автівки попереду і на швидкості влетів у неї. Після цього відразу втік з місця події. Поліції вдалося знайти горе-водія. Він був у стані сильного алкогольного сп'яніння. На порушника склали одразу 3 протоколи. Друзі, а тепер про кібератаки. 15-20 років за ґратами за свої кібератаки отримує росіянин Андрій Тюрін. Це все стало відомо під час судового засідання на Манхеттені, де він визнав себе винним в крадіжці персональних даних клієнтів 12 американських фінансових компаній і банків з метою збагачення. Хто був жертвою? Банк, JP Morgan, Chase, брокерські контори, редакції ЗМІ, які публікували економічну інформацію. Росіянин вкрав дані понад 80 мільйонів людей. Ну, а його спільники використали ці дані для шахрайських схем. Про це йдеться у версії слідства. Афери принесли Тюріну сотні мільйонів доларів прибутку. Прокурор вимагає для Тюріна 15-20 років позбавлення волі. Вирок в його справі очікується 13 лютого 2020 року. От що відбувається, коли дитині дозволяють вивчати той комп'ютер, а не там, не знаю, історію. Знав би тільки історію, нічого б не вкрав. Наступна новина, про яку хочеться з вами поговорити, це нехтування Кремлем міжнародним правом не можна сприйняти як норму. Чиї слова? Це слова президента Латвії Егіль Левіц. Таку думку висловив президент, виступаючи на 74-й сесії Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку. Які там були взагалі слова? Мушу звернути увагу на відверту неповагу Росії у принципів міжнародного права, про що свідчить тривале порушення територіальної цілісності України і Грузії. Таке нахабне нехтування міжнародного права не можна приймати як нову норму, наголосив Левіц. За його словами, багатосторонній світовий порядок вимагає, щоб територіальну цілісність і суверенітет за визначенням статуту ООН поважали всі держави-члени. Тож, на переконання Левіца, міжнародна спільнота не повинна терпіти грубого порушення Росією цього принципу. Приємно, що він це каже. На жаль, ми не так вже й часто чуємо такі слова підтримки від великих країн, Великої Сімки, але будемо сподіватися, все ж таки вони згадають, навіщо було створено ООН. Друзі, сьогодні ввечері ми будемо з вами дивитися наступний новий випуск проєкту «Антизомбі». Вони приготували для вас багато цікавого, але це буде ввечері, а зараз лише невеличкий анонс. Але я сподіваюся, вам буде також цікаво. Смотрите сегодня в программе «Каратели за бюджетные деньги». Из бюджета казакам было выделено в общей сложности почти 16 миллионов рублей. Вся правда о ряженых казаках или как в Кремле из уголовников патриотов делали. Президент России, там, как ни говори, там, все равно это царь. На Руси должен быть царь. Пропаганда на крови. Это даже не обострение. Украина четко обозначила себя террористическим государством. Как на оккупированных территориях постановочные теракты делали. И что из этого получилось? Террористы попытались взорвать мост, который часто используют для перевозки хлеба. И провокация в обмен на дорогую нефть. Марка Brent за первые секунды торгов взлетела на $12. Зачем Путин затеял новую войну? Вместе с дымом и огнем на саудовских МПЗ в мире возникла реальная угроза большой войны. Это антизомби. Территория без пропаганды. Друзі, ми втрьох з іншими ведучими, ми ідеальна людина. Тому що у мене є почуття гумору, у Павла могутній інтелект, у Юлі величезне серце, яким вона хвилюється за кожного з вас. Тому, якщо є якісь проблеми, щось вас хвилює, про щось хочете розповісти, то ось, ви бачите вже на екрані пошту, електронну пошту Юлії Зорій. Юлія.рана.ctv@ukrnet. Напишіть листа, вона прочитає і, можливо, навіть напише вам у відповідь. Так, я
продовжую розповідати важливі новини і про що хочу з вами поговорити. Мабуть, усі вже чули, усі читали про цю розмову американського президента і українського президента. Так, Білий Дім оприлюднив стенограму скандальної розмови. До такого кроку американський лідер вдався після того, як у США цілком серйозно вже заговорили про імпічмент. Запис розмови засвідчує, що президент США неодноразово наполягав на тому, щоб український президент звернув увагу на розслідування проти колишнього віце-президента Джо Байдена і його сина. І у Вашингтоні вибухнув гучний скандал взагалі через донос американського розвідника, що стосувався розмови цієї. Там йшлося про те, що американські ЗМІ писали, що Трамп намагається змусити Зеленського втрутитися у президентські вибори в США, що заплановані на 20-й рік. Ось, друзі, нарешті ми досягли тієї могутності, про яку мріяли, і впливаємо на політичні події у житті однієї з наймогутніших країн світу. Тим часом, після тієї ж розмови двох президентів, на нас образилась ще й Європа. Це вже не така приємна новина. Європа образилась, тому що у оприлюдненій розмові, серед іншого, українська сторона нарікає на недостатню допомогу ЄС. Про це сказала Майя Косьянчич, речниця ЄС з закордонних справ та політики безпеки. Підтримка ЄС України є безпрецедентною та послідовною. За ці 5 років ми зібрали для України найбільший пакет підтримки за всю історію ЄС, сказала вона. За її словами, починаючи від 2014 року, ЄС та європейські фінансові установи зібрали понад 15 мільярдів євро грантів та позик на підтримку процесу реформ. Зеленський, я вам нагадаю, під час телефонної розмови погодився з тим, що Євросоюз недостатньо допомагає Україні. Друзі, зараз реклама, факти, потім до вас повернеться Ранок у Великому місті у ще більшому складі. Дякуємо, колеги, і вам доброго ранку. Так, України новий головний коп Сергій Князєв, який очолював Національну поліцію 2 роки, він подав у відставку і на його посаду вже призначили Ігоря Клименка. І є багато версій, чому сталася ця ротація на чолі правоохоронної системи. Усі версії збирав та аналізував Валерій Літонінський. Честь маю. До побачення. В Україні змінився голова Національної поліції, найбільшого правоохоронного органу країни, який нараховує більше 100 000 співробітників. Причому зміна ця відбулася дуже швидко, всього за один день. Тож, хто тепер охороняє нашу з вами безпеку? Сергій Князєв очолював Національну поліцію 2,5 роки. На цій посаді він змінив Хатію Деканоїдзе, яка, власне, і запровадила реформу, в рамках якої українська міліція перетворилася на поліцію. Князєв, на відміну від попередниці, був не реформатором, а представником старої, ще міліцейської гвардії. Починав рядовим міліціонером і оперуповноваженим, та доріс до найвищої посади у службі. Це дійсно справа моєго життя, якому я віддав 28 років. Але я прийняв рішення подати відставку. Це той крок мій голови поліції, як поліції європейської держави. І зараз цей час настав. Честь маю. Причини відставки Князєв не пояснив, хоча і натякнув на політичний тиск і брудні інформаційні атаки проти нього. Напередодні якраз з'явилася інформація, що його колишня дружина вивезла через західний кордон України 500 000 євро готівкою. Князєв це повідомлення спростував, заявляючи, що гроші віз начальник колишньої, і ніяких порушень ні українські, ні європейські прикордонники не знайшли. Експерти вважають, що історія з грошима стала лише каталізатором, а саме рішення назріло вже давно. Про це говорять і джерела українських ЗМІ в правоохоронних органах. Мовляв, Князєв навіть заздалегідь попрощався зі своїми підлеглими. Так чому ж все ж таки пішов головний коп країни? Фахівці називають декілька причин. Одна з них – провал реформи поліції, яка так і закінчилася на патрульній ланці і не пішла далі в слідчі структури. Хоча сам Князєв каже, що за його керівництва на вулицях стало спокійніше.
Суспільство очікує реформи поліції, оскільки кримінальний блок не реформовано, що має два наслідки. Неефективне розслідування злочинів, ті самі активісти чи майнові злочини з одного боку, та продовження незаконних практик роботи з іншого. Разом з тим, при всіх проблемах в поліції, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, політичний патрон Князєва, при новій владі свою посаду зберіг, що викликало обурення суспільства. Тож, хоча б наявність певних змін і перезавантаження команди треба було продемонструвати. Жертвою цієї демонстрації і став Князєв, припускають експерти. Аваков, звичайно, готовий маневрувати і розмінюватися любими людьми з свого оточення, щоб себе зберегти. Ну, я думаю, що стратегічно Аваков не буде до кінця зберігатись на цій посаді. Це, ну, в найкращому випадку може бути якесь там тактичне маневрування з його боку, але не більше того. Я переконаний, що він буде змінений на цій посаді. Та і сам Князєв за 2.5 роки перетворився на фігуру досить токсичну. Під час його перебування на чолі поліції вона була втягнута в безліч гучних скандалів, починаючи від замаху на активістку Катерину Гандзюк і закінчуючи вбивством поліцейськими 5-річного хлопчика в Київській області. Також Князєв останнім часом був незадоволений нав'язуванням йому нових заступників. Тож рішення про його зміну назрівало. Підтверджує це й оперативність, з якою уряд менше ніж за добу після заяви Князєва знайшов його наступника. Новим головою Національної поліції став Ігор Клименко. Йому 46 років. Кандидат психологічних наук. До цього працював заступником Князєва. Відповідав за кадрову роботу. Тобто ніяких кардинальних змін не відбулось. Шлях від звичайного психолога до голови поліції Клименко пройшов за 20 років. На початку 2000-х років перебував у складі українського миротворчого контингенту в Косово. Кадровик – фігура не надпотужна, відзначають експерти. Обіцяє Клименко зайнятися профілактикою злочинності та покращенням ефективності забезпечення дорожнього руху. Мов призначений керівник, він має певний досвід і роботу з персоналом. Він чітко сформулював ті задачі. Маю велику надію, що от такі поновлені команди, навіть локальні, воно може якусь користь державі дати. Разом з тим, на глобальні зміни в поліції все ж розраховувати важко. Міністр внутрішніх справ залишається на своєму місці. Його команда також. А без наявності політичної волі згори ніяка реформа не відбудеться. Особливо поліцейська. Друзі, відтепер за перевантажені фури будуть сплачувати штрафи. Напередодні набув чинності закон, який передбачає покарання за руйнування українських автошляхів. І якщо, наприклад, фуру перевантажили, ну, десь до 10% від норми при перевезенні вантажу, то штраф складатиме 8,5 тисяч гривень. Якщо її перевантажили, ну, десь від 10 до 20% від норми, то 17 тисяч гривень. А якщо більше 20% при перевезенні вантажу, то штраф складатиме вже 34 тисячі гривень. Я хочу пояснити, чому саме так відбувається. Ось ми зараз дивилися з Антоном. Норми завантаження фур, вони десь складають приблизно від 16, якщо це... Ні, найменше, найменше сама фура, там різні ці не норми. Не більше 22 тонн. Але саме на ось, якщо починається від 8 і 22 тонни на одну ось, це максимум. Так, а іноді вантажить навіть до 45 тонн. І потім що відбувається? Що влітку, наприклад, їде фура трасою Київ-Одеса або будь-якою іншою і продавлює асфальт, і руйнує дорогу. І після того на асфальті залишаються такі колії. Знаєте, а все тому, що власник фур, він хоче зекономити, він хоче отримати більше грошей, він її вантажить як можна більше в неї якихось товарів, і потім він отримує надприбутки, а бюджет, а ми усі отримуємо погані дороги, а бюджет отримує додаткове навантаження. Ну так. Друзі, знову продовжуємо розмову про президентську розмову. Ну, у нижній палаті американського конгресу дали старт процедурі імпічменту президента США. Приводом для цього стала той самий запис, і скандал щодо можливого тиску Дональда Трампа на Володимира Зеленського.
Україна у центрі політичного скандалу у США. До чого це може призвести, які це може створити ризики для нашої батьківщини, вам розповідатиме зараз Тарас Шако. Дональд Трамп буде воювати до останнього. Тут сумнівів нема. Так чи інакше, в історію він уже увійшов не тільки як 45-й президент Сполучених Штатів, але й як 5-й, проти якого ініціювали процедуру імпічменту. Питання лише в тому, чи стане він першим, кого визнають винним і позбавлять посади. 10-й президент США Джон Тайлер уникнув імпічменту. Обидві спроби старту процедури не мали необхідної підтримки в Конгресі. 17-й та 42-й лідери Америки Ендрю Джонсон та Білл Клінтон були піддані імпічменту Палатою представників, але виправдані Сенатом. 37-й президент США Річард Ніксон сам достроково склав повноваження, не чекаючи голосування, оскільки в Сенаті на його підтримку було лише 15 голосів зі 100. Усі чотири випадки мали різні причини, утім, усі вони стосувались внутрішньої політики. У ситуації з імпічментом Дональда Трампа фігурує інша держава. На наше щастя чи нещастя – це Україна. У липні цього року Трамп подзвонив президентові Зеленському і, як пишуть американські ЗМІ, кілька разів піднімав тему розслідування корупційної справи проти компанії «Бурізма», в якій нібито замішаний Хантер Байден, син колишнього віцепрезидента США Джо Байдена. Саме Байдена-старшого називають найімовірнішим головним конкурентом Трампа на виборах 2020 року. This week. Цього тижня президент визнав, що просив у президента України вчинити дії, які могли б принести йому політичну вигоду. Президентські дії Трампа засвідчили ганебний факт зради його присяги, зраду нашої національної безпеки та зраду чесності наших виборів. Тому сьогодні я оголошую, що Палата представників розпочинає офіційне розслідування щодо імпічменту. Я даю розпорядження 6 комітетам приступити до власних розслідувань під егідою імпічменту. Президент мусить нести відповідальність. Ніхто не може бути над законом. На тлі новин про ініціативу імпічменту Трамп не виглядав розгубленим, радше навпаки. Деякі американські оглядачі навіть вважають, ніби президент США хотів цього імпічменту більше, ніж його опоненти. У скандалах Трамп почувається як риба у воді, а ситуація з імпічментом, який є тривалою процедурою, ще невідомо чим завершиться. Трамп спробує представити ініціативу імпічменту як гоніння проти себе та мобілізувати і наростити електорат. Так, Трамп справді визнав, що гальмував військову допомогу, але, мовляв, тільки тому, що вважає несправедливим, що на підтримку України Америка витрачає більше, ніж Євросоюз. Трамп визнав, що говорив із Зеленським про Байдена, але запевняв, що ніякого тиску під час спілкування з українським президентом не було. І гальмування допомоги Україні, мовляв, тут ні до чого. Так чи інакше, демократи закликали Трампа опублікувати стенограму. Той погодився, і 25 вересня на сайті Білого Дому з'явився текст розмови двох лідерів. В ній Трамп справді згадує Байденів, звільнення генпрокурора Віктора Шокіна, який у 2016 році вів справи щодо газової компанії «Бурізма», власником якої називають екс-міністра часів Януковича Миколу Злочевського, і в топ-менеджмент якої входив син Байдена Хантер. Дональд Трамп просить Зеленського звернути увагу на цю справу. Є багато розмов щодо сина Байдена, що Байден зупинив розслідування в Україні. І багато людей хотіли б дізнатися про це. Тож було б чудово, якби ви змогли щось зробити з генеральним прокурором. Байден вихваляється, що він зупинив розслідування. Тож, якщо можете перевірити це, звучить жахливо, як на мене. Зеленський відповів, що невдовзі в Україні буде новий генпрокурор. Цитую, на 100% його людина. І цей новий генпрокурор буде стежити за ситуацією. Тут якраз пан Зеленський взяв на себе набагато більше, ніж він міг би собі дозволити.
Далі він там скаржиться на Марію Іванович, каже, що Марія Іванович його не любила, на відміну від Порошенка. От такі скарги висловили американському лідеру, ну, що йому Трамп каже, що вона має пройти у Івановича через певні речі. Ну, очевидно, маючи на увазі, що у неї буде відбуватися якесь службове розслідування. Але жодного того там, що в обмін на те, що Україна відмовляється розслідувати справу Бурізми, там, до речі, слово Бурізма взагалі не фігурує, де це просто про компанію, що буде припинена військова допомога, там жодного слова немає. Тому, на мій погляд, процедура імпічмента, вона помре, навіть не розпочавшись. Трамп і Зеленський таки зустрілись на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Обидва пожартували про скандали з телефонним дзвінком, а потім журналіст запитав українського президента, чи тиснув на нього Трамп задля розслідування справ щодо Байденів. Ось як відповів Володимир Зеленський. I think you read everything. Думаю, ви все прочитали. Думаю, ви прочитали текст. Перепрошую, однак я не хочу брати участі у демократичних відкритих виборах у США. Ні, ви чули, я думаю, в нас був хороший телефонний дзвінок. Він був нормальним. Ми обговорювали багато речей. Я думаю, і ви прочитали, що ніхто на мене не тиснув. Дональд Трамп уже заявив, що чекає вибачень від демократичної партії після публікації стенограми розмови із Зеленським. Утім, на відміну від українського закону про імпічмент, у відповідному законодавстві Америки немає норм про вибачення перед президентом, якщо процедура імпічменту не призводить до його відставки. Процес імпічменту в американських реаліях полягає в тому, що нижня палата Конгресу виконує функцію слідства та висунення обвинувачень. А верхня, Сенат, стає своєрідним судом присяжних, якщо в Палаті представників голосують за початок імпічменту. Демократи, яким Трамп закидає використання імпічменту для політичної боротьби, не збираються вибачатись. Лідер демократичної більшості в Палаті представників Хакім Джефріс акцентує увагу на словах Трампа про те, що він просить у Зеленського про послугу, пов'язану з Байденами. І декілька разів каже Зеленському тримати зв'язок із Руді Джуліані, особистим адвокатом Трампа. Він діє не як чиновник, а як приватна особа, кажуть демократи. What role does Rudolph Giuliani have in this government? Яку роль Рудольф Джуліані відіграє в цьому уряді? Він у Міністерстві юстиції? Він державний секретар? Він посол в Україні чи Євросоюзі? Рудольф Джуліані – політичний кілер президента. В офіційній розмові з президентом України Трамп скеровує його продовжити розмову з Джуліані в рамках зусиль із пошуку бруду на Джо Байдена. Лідер демократичної меншості в Сенаті Чак Шумер нагадує про скаргу, яку анонімно подав працівник спецслужб до Офісу директора Агентства з нацбезпеки, і яку, попри норми закону, у Білому домі вирішили приховати від Конгресу. У цій скарзі, як пишуть американські ЗМІ, йдеться не про один, а про декілька тривожних телефонних розмов Трампа з іноземними лідерами. Зокрема, із Зеленським Трамп влітку говорив не один, а кілька разів. Отже, запитання залишаються, а розслідування в рамках імовірного імпічменту продовжується. Відтак, схоже, що Україні, яка опинилась у центрі цього скандалу, вже не вдасться уникнути збитків на дипломатичній арені. Питання лише у їхньому масштабі. Друзі, та до внутрішніх тем СБУ затримало кримінального авторитета Самвела Донецького. Він очолював бандитське угруповання у 90-х, перебував в розшуку Інтерполу. Україні, і хто в Україні займається зараз рекетом, викраденням людей та замовними вбивствами? І який вплив нині мають кримінальні авторитети 90-х? Відповіді на ці питання шукала Роксолана Влох. Гунявый базар на Кругаля зафантырил. Угары на кичах шарарями грантуются. На трефу копытить западло. Ныкай чуйку, хавай сверло, мазь заваливай. Блатный жаргон. Чи то базар по фені, авторитети, пахани, смотрящі, общаки і багато подібних слів, які у більшості асоціюються з порушенням законів, в'язницею та криміналом. Бандитизм лихих 90-х і досі залишається популярною тематикою для серіалів та кіно. Та чи існує й досі в Україні життя по понятіям?
Минулого тижня на Полтавщині затримали Самвела Донецького. Це ватажок етнічного злочинного угруповання, яке спеціалізується на рекеті, викраденні людей, торгівлі зброєю, погрозах, фізичних розправах та замовних вбивствах. Самвел Донецький – найвпливовіший мафіозі, як він особисто себе назвав. Починаючи з 90-х, керував кримінальним угрупованням на Донеччині. Згодом поширив свій вплив на Запоріжжі та Полтавщині. Ватажок злочинного угруповання розшукувався Інтерполом за вчинення вбивства на території іншої держави. Зловмисникам інкримінують скоєння злочинів, передбачених 6 статтями Кримінального кодексу. На офіційному сайті Нацполіції України повідомляють, що, цитую, «в минулому бригада Самвела Донецького була добре відома в Макіївці та у всьому Донецькому регіоні. Зловмисник разом з іншими учасниками банди тримав у страху осіб, які займалися приватною підприємницькою діяльністю, працівників та посадовців державних та банківських установ». Правоохоронці провели спецоперацію та, окрім 60-річного організатора злочинної групи, затримали його 58-річну поплічницю та ще двох найближчих виконавців. Як пишуть ЗМІ, Самвел Мартиросян, на кличку Донецький, не просто легенда бандитизму початку 90-х. Це особливо цінний свідок для розкриття багатьох резонансних вбивств у Донецькому регіоні і не тільки. Експерти пояснюють, бандитизм – явище вічне. Мовляв, кримінальники – це як окрема категорія суспільства. Вони стоять, вони поза законом. Але ж, у зв'язку з тим, що це велика кількість людей, це певний прошарок суспільства, все ж таки суспільні відносини існують між ними, тому сформувалися загально обов'язкові правила поведінки саме в тому прошарку, між собою. Що і є, як люди називають, воровські закони. Не може нічого змінитися. Можуть змінитися персонажі, можуть змінитися люди. Але самі відносини, вони ж існують в часі. Ми розуміємо, що жодна країна світу ще не перемогла злочинність, і вона існує навіть там, де найжорстокіші закони. Та не всі погоджуються. Справа в тому, що ці закони, які для себе сформував криміналітет, доволі жорсткі. Тож в сучасних реаліях їх дотримуватись не так вже й просто. Крім того, з новим століттям відкрилось і багато інших можливостей, ресурсів та способів незаконного збагачення. Злодіям в законі по певним негласним правилам заборонено мати якісь власні можливості. Заборонено взагалі працювати. Тобто більшість таких от понять, які на той день це якось учитись далекі-далекого минулого нашого сьогодення, і такі гори, вони вже, так скажемо, кануть потихоньку в літа. Всі сьогоднішні злодії – це люди, які мають 6-7 нулів у них на банківських рахунках, і це вже далеко від тої ідеології, яку було ізначально заплановано у злодіїв в законі. Воно, так скажемо, зробило собі апгрейд, воно перейшло на новий рівень. Експерти кажуть, що насправді кримінальних авторитетів чи то злодіїв в законі залишилось не так багато. Мовляв, усі ті, хто зловив хвилю бандитизму та рекету у 90-х, перейшли на зовсім новий рівень. Коли 90-ті вже пішли в літа давним-давно, це по-перше. По-друге, ті вори, які злодії залишили на кожен день, це люди, які от в старої формації, всі вже пішли у бізнес. Пішли у політику, вони стали, так скажемо, топ-менеджерами правління. Щоб ви зрозуміли, більшість людей, які на сьогоднішній день мають мандати, деякі люди, які працюють в правоохоронних органах, являються карманичами деяких таких людей. Ви всі знаєте, як на сьогоднішній день робиться це. Більшість випадків, на жаль, люди перейшли у владу. І з тієї позиції керують уже і кришують деякі бізнеси та кримінальні, так скажемо, середовища. Чи є вихід з замкнутого кола і шанси не повертати буремні 90-ті? Експерти кажуть, є. Та для цього до ладу мають привести всю правоохоронну систему України і провести справжню реформу. Ну, іноді реформи можуть виглядати по-різному. Ось, наприклад, Дмитро Дубілет, який є міністром Кабінету міністрів,
таки міністр-адміністратор. Він пропонує усі відомства розмістити в одній будівлі на Грушевського, тому що він порахував, що нині міністерства виконують велику кількість дублюючих функцій. Ну, це бухгалтерія, базовий IT, документообіг, ну, загалом 19 напрямків. І на все це витрачається багато коштів, багато трудоресурсів. І ось саме тому Дмитро Дубілет пропонує об'єднати все це, всі ці міністерства в одній будівлі. Ну, насправді не дуже зрозуміло, що це має бути за будівля, де вона на Грушевського є. Ну, і по-друге, я згадую, коли ось ці плани щодо перенесення Офісу Президента з Банкової десь до іншого міста, які потім не відбулися. Ну і зараз я теж трохи скептично ставлюся до цієї пропозиції. Поживемо, подивимось. Ну так, подивимось. Друзі, ми тут вже пожили, подивилися і бачимо, що за перше півріччя 2019 року трудові мігранти переказали до України понад 5 мільярдів доларів. Найбільше традиційно з Польщі, звідти майже 2 мільярди доларів, потім з Чехії 505 мільйонів, з Росії Україна отримала 498 мільйонів, з США 458 мільйонів. Недопрацьовуємо, хлопці. Тобто, взагалі, з країн Євросоюзу українці отримали майже 4 мільярди доларів, а з країн СНД 559 мільйонів доларів. А у 18-му році, які були показники, тоді перерахували на батьківщину 14 мільярдів доларів, і це на 19% було більше, ніж 17-го року. Тобто, друзі, не втрачаємо темп. Да, ми коли кажемо... Викачуємо гроші звідсіля. Ні, ну, насправді українська трудова міграція, це може вважатися такою формою експорту послуг, коли люди за кордон експортують свої вміння, свої навички, а завдяки цьому надсилають на батьківщину величезну купу грошей. Друзі, я лише хочу нагадати, що свіжі ідеї, як зерна кави, правильно обсмажив і насолоджуєшся результатом. Спонсор показу – Кава Джемені. Вмикайся в ранок кавовижна. Так, друзі, ми будемо продовжувати, і що вас чекає далі? Розповідаю. Хто стоїть за масовими арештами в Єгипті? Про це через кілька хвилин розповідатиме Юрій Мацарський. А також кіберзагроза, як боти впливають на вашу свідомість і як можуть змінити навіть хід президентських виборів. В нашому сюжеті одразу після фактів та реклами. Всім привіт, друзі! Це «Ранок у Великому місті». У нас є для вас важлива тема, якою ми хочемо з вами поділитися. Минулого тижня стало відомо, що Facebook заблокував цілу низку ботоферм, які працювали в Україні, серед іншого під час президентських та парламентських виборів. І ось зараз стало відомо, які наслідки мало їх втручання в українські вибори. Усі подробиці далі у нашому сюжеті. Україна на першому місці. І знову не в чомусь хорошому. Під час президентської та парламентської передвиборчих кампаній майже кожна третя публікація про вибори в соцмережах була поширена ботами. Такий рівень фейків був зафіксований вперше з моменту початку спостережень в 2013 році за активністю поширення брехні та маніпуляцій на популярних платформах. Тільки уявіть собі, що кожна третя стаття, публікація, пост чи коментар про вибори, який потрапляв вам на очі у соцмережах, був брехливим. Причому третину з них публікували з території Росії. Взагалі, проросійські боти були найактивнішими. Саме вони поширили найбільшу кількість фейків чи упереджених коментарів. Причому не обов'язково вони агітували за Росію і проросійські політичні сили. Передусім, вони поливали брудом діючу на той момент владу та підтримували політсили, які могли відібрати у неї голоси. Виникає логічне питання. Чому активність ботів на виборах
виборах в Україні була рекордною. Експерти кажуть, що це передусім через надзвичайну зацікавленість Росії у результатах волевиявлення українців. Надто сильно хотіли в Москві, щоб Порошенко та його політсила програли. Навіть під час виборів до Європарламенту у Польщі не було такої активності маніпуляторів. Там рівень фейкових публікацій досягав 18%. Ще одна причина надмірної активності інтернет-дезінформаторів – це успішний досвід подібних технологій за минулі роки. Найбільш вражаючі результати маніпуляції громадською думкою в соцмережах – це вибори президента США в 2016 році, коли обрали Дональда Трампа, та голосування за Брекзіт у Великобританії того ж року. Успіх компанії Cambridge Analytica, яка долучилась до обох кампаній на боці переможців, викликав ефект вибуху бомби. Виявилось, що аналітики використовували персональні дані мільйонів людей, що давало їм змогу калібрувати інформацію під кожного окремого виборця. Звісно, в Україні такі тонкі технології не застосовувались, але певні елементи аналізу аудиторії та адресної розсилки були. Ще один досвід, який наслідували в Україні – це створення так званої «фабрики ботів». Першими цю технологію системно використали в Росії на тих же президентських виборах в США. Так звана «фабрика тролів» кухара Путіна Пригожина працює й досі. Без сумніву, вона теж намагалась маніпулювати громадською думкою в Україні під час виборів. Але й у нас вирішили не відставати та створити власну «фабрику ботів». 16 вересня Facebook виявив цілу мережу сторінок неіснуючих людей та спільнот, через які поширювалась дезінформація. Загалом заблокували близько 170 акаунтів, 150 сторінок та 80 груп. Але це поки поодинокі випадки перемоги над фейками. Те, що наразі не існує дієвих універсальних алгоритмів боротьби з маніпуляціями і стимулює використання інтернету задля обдурювання людей. Тому в цій ситуації нам лишається покладатися тільки на себе, не вірити нікому на слово, не довіряти написаному в інтернеті, а критично мислити і самостійно перевіряти факти. Нам всім треба вчитися інформаційній гігієні. Прості рішення великого міста. Раніше ми використовували цифрові хмари для того, щоб звільнити місце на гаджетах. А тепер це не просто місце для збереження інформації, це ще й платформа для бізнесу. Чи дійсно можна вести бізнес в хмарі? Далі в сюжеті. Сучасний бізнес вітає у хмарах, а точніше, веде там свої справи. Адже саме у хмарах бізнес здатен ставати більш ефективним та розвиненим, адже саме там можна аналізувати фінансові дані, працювати з інформацією, вести фінансовий облік. І як це все працює, як це все відбувається, поговоримо з Іллею Польшаковим, директором з розвитку нових напрямків бізнесу компанії «Київстар». Ілля, почнемо з простого. Ось хмарні сервіси. Навіщо це взагалі бізнесу? Облачне рішення – це сучасний спосіб повисити ефективність бізнесу. Як раз от облачні сервіси, облачні технології дозволяють це зробити. Тобто розвернути в облаці програмну середу, робити розробку програмного забезпечення, інтегрувати її між собою, дозволяє робити автоматизацію производства или любых процессов компании эффективнее. В первую очередь это бизнес. Для бизнеса это гибкость. Гибкость, которая позволяет вести бизнес из любой точки мира. То есть неважно, где твои сотрудники находятся. Это может быть фактически географически распределенная команда. Тобто прогресс потроху відміняє традиційне уявлення про географію та про традиційні офіси. Абсолютно. В том числе. Более того, у вас появляется масса конкурентных преимуществ. То есть, если раньше тебе надо было ждать, например, когда ты доберешься в офис и получишь информацию на свой email, да, то сейчас ты можешь вести свой бизнес прямо с телефона, с планшета, с лэптопа, имея только выход в интернет. И, безусловно, в защищенной среде ты ведешь всю необходимую коммуникацию вплоть там, до видеоконференции.
років 10 або 15 тому, це навіть важко було б собі уявити. А якщо ретельніше, якщо детальніше, як це взагалі працює? Що таке облако? Це кількість дата-центрів, превращених в облако. Тобто вся вичислительна їх мощність превращена в якісь середи, які дозволяють рішати якусь бізнес-задачу. Я так розумію, що багато хто продовжує сприймати хмарні сервіси як лише місце для зберігання інформації. Сейчас это среда для многих компаний, например, компаний-разработчиков, среда разработки программного обеспечения и предоставления его уже как средства, как сервиса. А насколько это взагалі є популярным в Украине? Спрос в Украине достаточно живой, то есть обращения клиентов с каждым годом растут. А в принципе тенденция такая, что рост потребностей где-то 40-50% год к году, то есть эта ниша растет достаточно интенсивно. И спрос очень большой на то, что дифференциация, то есть хранение данных у себя, а весь все вычисление делать в облаке. Можливо, у когось слова «хмарні сервіси» та «інтернет-платформи» продовжують викликати питання, але ж треба зрозуміти, це все вже працює. В тому числі і в нашій країні, на користь великим і маленьким компаніям, адже все це здатно спрощувати та покращувати їх бізнес. Прості рішення великого міста. Друзі, і ще одна тема, яка нас дуже зацікавила. Відразу в декількох єгипетських містах пройшли масові антиурядові протести, на розгін яких влада відправила чимали сили армії і поліції Єгипту. Демонстранти вимагають відставки президента ас-Сісі і повернення демократичних виборів. І вся ця ситуація, вона теж може загрожувати неприємностями українцям, які полюбляють відпочивати на узбережжях Єгипту. І більше про все це знає наш міжнародний оглядач Юрій Мацарський. Площадь Тахрир в столичном Каире снова центр египетского протеста. Недовольные авторитарным правительством египтяне пытались занять ее, но были разогнаны полицией. В Каир и другие города направлены дополнительные силы безопасности. И пока власти и демонстранты заняты друг другом, в политическую игру может вмешаться третья сила – ИГИЛ. Для огромного числа наших соотечественников Египет – это прежде всего Синайский полуостров с его шикарными отелями, пляжами, парками развлечений и барами. Но всего в нескольких десятках километров от all-inclusive и белоснежного песочка идет совсем другая жизнь. На севере Синая уже несколько лет идет война против местного отделения ИГИЛ. Сейчас, после поражений игиловцев в Сирии и Ираке, именно Египет стал новым домом для так называемого исламского государства. Пустынные районы полуострова всегда были труднодоступны для центральных властей, и там исторически прятали те, кто был недоволен положением дел в Египте. И местные джихадисты, и те, кто бежал на Синай из других стран, нашли убежище буквально под боком у пятизвездочных отелей. Само собой, джихадисты мечтали бы добраться до обитателей этих отелей, продемонстрировать тем самым свою силу. И порой им даже удается это сделать. Вспомните хотя бы взрыв российского самолета в октябре 2015 года, как раз над Синаем. Этот лайнер вез домой именно посетителей Синайских курортов. Но после этой катастрофы военное и полицейское присутствие на полуострове выросло настолько, что шансы на повторение подобного теракта у игиловцев практически исчезли. Туристы на пляжах Красного моря обнесены живой стеной из армии, полиции и сотрудников спецслужб, защищающих отели, бары и рестораны от проникновения джихадистов. Шпионы спецслужб действуют среди работников курортов, вычисляя и арестовывая всех неблагонадежных потенциально симпатизирующих ИГИЛ поваров, уборщиков и водителей. Почти весь силовой аппарат страны занят обеспечением безопасности иностранных, в том числе и украинских туристов. Туристические деньги очень важны для страны. Это прямо-таки основа экономики сразу нескольких регионов. От притока туристов зависит благополучие миллионов человек, среди которых, кстати, и генералы, которые контролируют, например, строительную отрасль и получают немалый доход за счет строительства новых отелей.
Сирии. Военные исторически активны в египетской экономике. А уж после 2013 года, когда первого за всю историю государства демократически избранного президента Мохаммеда Мурси свергла самая настоящая военная хунта, офицеры забирают себе все больше государственных заказов и монополизируют целые отрасли. Как следствие, разоряется множество небольших компаний, занятых в том же строительстве или работающих в сфере финансовых услуг, где присутствие военных очень заметно. Растет безработица, а вслед за ней и число недовольных. В конце прошлой недели эти недовольные впервые массово заявили о себе. Многотысячные акции протеста с требованием отставки главы военной хунты, а ныне президента Абдель-Фатаха ас-Сиси, прошли в Каире, Александрии, Порт-Саиде и других городах. Первую волну протеста удалось задавить слезоточивым газом, дубинками и массовыми арестами. Но недавние истории Египта демонстрируют, что вслед за первыми выступлениями обязательно идут вторые, часто еще более массовые и опасные. Власти это прекрасно понимают и готовятся к противостоянию с демонстрантами, в том числе и за счет усиления полицейских и армейских сил в городах. Но ведь опытные полицейские солдаты не берутся из воздуха, поэтому в Каир и Александрию перебрасывают тех, кто воюет с ИГИЛ на севере Синая или охраняет от того же ИГИЛ туристов на юге полуострова. Шпионы, выявляющие джихадистов в отелях и аэропортах, наверняка частично отозваны и переброшены на работу в профсоюзах и политических организациях. Ведь оппозиционеры теперь не менее, а вероятно даже и более опасны для официального Каира, чем ИГИЛ. Чем закончится противостояние властей и оппозиции, предсказать невозможно. Может быть, протест захлебнется, столкнувшись с репрессиями и смертными приговорами, которые в современном Египте выносятся направо и налево. А может быть, демонстранты заставят таки военных пойти на уступки и хотя бы на частичную демократизацию. Но пока существует эта неопределенность, выигрыша оказывается именно ИГИЛ. На него обращают меньше внимания, на защиту от него выделяют меньше денег, и джихадисты наверняка понимают, что сейчас им может представиться шанс в очередной раз громко заявить о себе. Надо бы, чтобы это понимали и туристы. Так, а ну подивись на мене, схуд, очі голодні. В мене є, що тобі запропонувати. Друже, італійська класика, брускета. Ти диви, хрусткий багет, салямі, томатчері, моцарелла, базилік. Муа! Надзвичайно смачно. Ось, тримай. Дякую. Друзі, починайте свій ранок смачно разом з нами. Спонсор показу «М'ясна гільдія». Майстри смачного життя. Ну так, новий час, він приносить нові традиції, в тому числі в нашу програму, а деякі традиції змінюються по всій країні. Ось, наприклад, багаторічний мораторій на продаж землі буде скасований вже у жовтні наступного року. Відповідний законопроект вже зареєстрований в парламенті, вже він був погоджений з Кабміном, і вже текст цього закону може роздивитися кожен, тому що він опублікований. Згідно з цьому закону, купувати та продавати землю можуть громадяни України, територіальні громади, держава, юридичні особи, зареєстровані в Україні. Обмеження не допускають набуття у власність більше 15% сільськогосподарських земель області та 0,5% сільськогосподарських земель взагалом в межах України. Це щоб не створювати монополії. Зараз реклама і факти, а потім ми до вас повернемось. Це ранок у великому місті. Починайте свій ранок смачно разом з нами. Спонсор показу «М'ясна гільдія». Майстри смачного життя. Пряма цитата. «Це все неправильно, я не повинна бути тут, ви вкрали моє дитинство, ви думаєте тільки про гроші, як ви
смієте. З такими словами, 16-річна Грета Тунбер звернулася до світових лідерів на саміті ООН у Нью-Йорку у понеділок. Школярка зі Швеції стала символом боротьби навіть на міжнародному рівні зі змінами клімату. Хто вона така? Далі у нашому сюжеті. This is all wrong. Це все неправильно. Я не повинна бути тут. Я маю бути в школі по той бік океану. І все ж ви всі звертаєтесь до нас, молодих людей, з надією. Як ви смієте? Ви вкрали мої мрії та моє дитинство своїми пустими словами. Але мені ще пощастило, тому що є люди, які страждають, люди, які помирають. І цілі екосистеми, які руйнуються. Ми на початку масового вимирання, а все, про що ви можете говорити, це гроші та казки про вічне економічне зростання. З гнівом та пристрастю 16-річна екоактивістка Грета Тунберг звернулася до світових лідерів на екологічному саміті ООН, який відбувся в Нью-Йорку 23 вересня цього року. Туди дівчина прибула зі Швеції на яхті, яка виробляє енергію від сонячних та вітрових турбін. Власне, тому її подорож через Атлантику до Сполучених Штатів Америки тривала аж 14 днів. Від перельоту Грета відмовилася принципово, бо впевнена, що використання викупного пального шкодить довкіллю. Дівчина показала світові, що означає вести за собою, пише поважне міжнародне видання The Guardian. Дійсно, на знак підтримки дівчини підлітки з понад 150 країн виступили з масовими акціями за збереження клімату по всьому світу. Кажуть, мовляв, через те, що вона молода, відчувають себе більш залученими. І все це попри невиліковну хворобу Грети. Деякі її критики вважають, що надмірна активність дівчини лише підірве її здоров'я, але зрештою не вирішить проблеми клімату. То хто ж така Грета Тунберг і чого вона вимагає разом зі своїми послідовниками? У серпні 2018-го 15-річна Грета Тунберг вийшла на одиночний пікет під парламент Швеції. У руках вона тримала плакат з написом «Шкільний страйк заради клімату». «Я роблю це тому, що вам, дорослим, плювати на моє майбутнє». Ця фраза була написана на листівках, які вона роздавала перехожим. Кожен день замість навчання у школі дівчина приходила до дверей парламенту з бажанням привернути увагу до глобального потепління. Вона переконана, що Паризька кліматична угода не діє. Країни-підписанти не виконують зобов'язання скоротити викиди шкідливих речовин в атмосферу. Через деякий час дівчина все ж повернулася за шкільну парту, а під парламент почала приходити лише по п'ятницях, охрестивши рух під назвою «Fridays for Future», що в перекладі з англійського означає «п'ятниці заради майбутнього». Про них вона активно розказувала у соціальних мережах та записувала відео. І її почули. До неї приєдналися інші молоді активісти не тільки у Швеції, а й у всьому світі. Про дівчину почали розказувати на радіо, телеканалах та у пресі. Зокрема, Грета з'явилася на обкладинці поважного видання «Тайм». Але чи знає хтось, що криється за цією популярністю? Вперше Грета почула про зміну клімату у 8 років, але не могла зрозуміти, чому ніхто нічого не робить. Про це вона сказала під час виступу на щорічній конференції TED у минулому році. Тоді вона розповіла, що в 11 років лікарі діагностували у неї депресію. Вона втратила 10 кілограмів ваги, закрилася у собі та не хотіла ні з ким спілкуватися. У дівчини синдром Аспергера. Це одна з форм аутизму, яка характеризується складнощами в поведінці. А також різновид неврозу, обсесивно-компульсивний розлад та селективний мутизм, яку ще називають вибіркова німота. For those of us who are on the spectrum, almost everything is black or white. Для людей з розладом аутистичного спектра світ поділений на чорне і біле. Ми не дуже-то вміємо брехати. І ми зазвичай не любимо грати в соціальні ігри, які вам так подобаються. Мені здається, ми, аутисти, багато в чому більш нормальні, а всі інші навпаки – дивні. Особливо, коли йдеться про кризу природокористування.
Дівчина вважає, що хвороби, які у неї діагностували лікарі, насправді допомагають їй бачити світ під іншим кутом, а також висловлюватися, коли це дійсно необхідно. Мовляв, зараз один з таких моментів. Гриту цілком підтримують і її батьки, бо завдяки цьому їхня донька соціалізується, вважають вони. Проте, окрім слів підтримки від мільйонів прихильників, на адресу дівчини лунають фрази протилежного змісту. На кшталт «Ніколи не бачив настільки юну дівчину з такою кількістю психічних розладів, яку б така кількість дорослих людей сприймала як гуру». Такими словами охарактеризував події навколо екоактивістки відомий австралійський журналіст Ендрю Болт. На ці слова Грета відповіла йому у своєму твіттері. Мовляв, я дійсно глибоко стурбована тим фактом, що ці кампанії ненависті все ніяк не закінчаться. Тому що ми, діти, звертаємося до науки. Де ж дорослі? Чи може стати на заваді хвороба Грети? Невже хтось використовує дівчину у корисних цілях? Є одна проблема. Формат Грети заходить один, максимум два рази. Потім він буде набридати, потім дратувати. Сприйняття теми може змінитися. Дівчинка змінитися не зможе. І на цьому етапі отримає новий букет діагнозів, якщо залишиться жива. Другий варіант – спробує залишитися в тренді, підвищуючи ставки, роблячи яскравіше шоу. Але ось проблема – на певному етапі зробити яскравіше, без шкоди собі, вже не вийде. Знову нехороший фінал для дівчинки. Зате ціла купа екологічних організацій просто в захваті. ЗМІ в дикому писку, така хайпова тема, така картинка, такі жабки і заставки можна малювати. А дівчинка? А на дівчинку, її батькам, цим товаришам, як і споживачам інформації, за великим рахунком пофіг. Станеться з нею щось, аватарки пофарбують. Можливо, флешмоб проведуть і забудуть. Сумно. Кліматичну проблему це не вирішує. Та й дівчинку шкода. А поки дівчина та її команда вирішують, яким способом Грета буде повертатися додому, у Стокгольмі їй присудили чергову нагороду за екоактивізм – за правильний спосіб життя. Друзі, ми продовжуємо і пропонуємо вам починати свій ранок смачно разом з нами. Спонсор показу «М'ясногіддя» – майстри смачного життя. Друзі, про що розповідатимемо далі? Ну, серед іншого, будемо розповідати про французьку Гвіану. Там зарплати в два французькі, а ціни в два рази більші. Як виживають місцеві мешканці, розповімо після реклами. Привіт, друзі, це «Ранок у великому місті». Ось я згадую цей сюжет про Грету Тунберг, який пролунав в нашому ефірі. І думаю про те, що насправді екологічне ставлення до життя, воно стає потроху трендом навіть в Україні. Багато хто, наприклад, використовує багаторазові чашки для кави, а замість пластикових ложок використовують такі палички для розмішування. Пам'ятаєш такі? Я пам'ятаю, але все одно їх потім викидають. І тому мені здається, що було б ще екологічніше, якщо б людина носила себе таку маленьку власну ложечку, так розмішав і до кишені. Друзі, свіжі ідеї, як зерна кави. Правильно обсмажив і насолоджуєшся результатом. Спонсор показу – кава Джеміні. Вмикайся в ранок, кавовижна. Друзі, а ми продовжуємо досліджувати новий континент. На черзі Південна Америка. І наш журналіст Олексій Кобзар завітав до французької Гвіани, де з'ясував, чому 1500 євро на місяць – це замало для місцевих мешканців. Тож дивимось. Ну,
французькій Гвіані, країні, де майже вся територія вкрита густими амазонськими джунглями, а населення трохи не дотягує до 300 тисяч. Тут, у Гвіані, міста невеличкі. І половина всіх мешканців Гвіани – це молодь до 25 років. У кожній родині тут мінімум троє дітей, а то і більше. Проте багато гвіанців не можуть знайти роботу. Вони отримують соціальну грошову допомогу від французького уряду. Так, на ці гроші можна вижити. Але саме вижити, не жити. У минулому сюжеті ми вже почали привідкривати завісу таємниць французької Гвіани. Ви дізналися, що до школи дітям доводиться плести човном. Більшість населення не має роботи і виживають всі на гроші, отримані у якості соцдопомоги. Сьогодні я продовжу розповідати про життя гвіанців. Чому з найбільшою зарплатою на південноамериканському континенті гвіанці не можуть назвати своє життя безбідним? Полетіли? Французька Гвіана – це заморський департамент Франції, якщо простіше, її колишня колонія. Тут діють французькі закони та правила, мінімальна зарплата гвіанців така ж сама, як і у французів – 1500 євро до вирахування податків. На руки – близько 1200. Проте працюючого населення небагато. Люди тут майже не працюють, тож вони отримують державну допомогу. Так, на ці гроші можна вижити, але саме вижити, не жити. Молодь старша за 25 років має десь 500 євро на місяць. Це ніщо для того, щоб повноцінно жити. Але це хоча б щось для виживання. Можна також отримувати допомогу на родину. Її розмір залежить від кількості неповнолітніх дітей у сім'ї. Такі зарплати та розмір соцдопомоги виводить французьку Гвіану на перше місце за рівнем доходів серед усіх країн Південної Америки. Проте, навіть маючи непогані доходи, 1500 євро – цього мало для життя. Зарплати тут французькі, але вартість життя у Гвіані на 40% вище, ніж у Парижі. Наприклад, багато з того, що можна купити тут, у Гвіані, у Європі можна купити значно дешевше. Повірте, більшість товарів до Гвіани імпортують з Європи, везуть через океан, а це робить їхню вартість надмірно високою. Щоб якось заощадити, гвіанці мають власні садочки та городи. Ну, просто як і в Україні. Багато людей у Гвіані мають власні садочки, городи. Здебільшого вирощують городину для себе, щоб прогодувати родину. Також ми часто виходимо на риболовлю. Так ми знаходимо шляхи для виживання. Проте на гвіанських городах не ростуть звичні нам томати чи огірки. Натомість нерідко можна зустріти манго, ананаси, які ростуть просто під ногами. Також вирощують рослинний цукор, з якого роблять ром. Самі гвіанці називають свою країну одночасно бідною і багатою. Вони однозначно багаті на природу. Також левову частку усіх надходжень до бюджету приносить космічний центр, який розташований у містечку Куру. У нас у місті Куру ми маємо космічний центр, з якого запускають на орбіту ракети. Це високі технології. Тож у нас в одному місті спокійно вживаються традиційні поселення, які мають буквально нічого, і високі технології, такі як космічний центр. До речі, з космічного центру запускали на орбіту ракети, двигуни для яких були виготовлені на заводі в українському Дніпрі. Дивіться продовження рубрики «Однією ногою в Європі» з французької Гвіани вже скоро. Я розкажу 6 історій молодих хлопців та дівчат. Чому замість лікарів гвіанці і досі ходять до шаманів? Що входить в обов'язки місцевого вождя? Як отримати хоча б якусь освіту? А також як приготувати 5 страв з національного коренеплоду маніоку, який багатий на ціаніт, так, щоб не отруїтися? Не пропустіть, буде дуже цікаво та гаряче. У чистоті і мріяти приємніше. Друзі, як казали кроманьйонці, разом виживати легше. Тому ми вас навчаємо, як обирати продукти, якими ви не зможете отруїтися. Ви нам розповідаєте, де гарні продавці. Продовжується цей двобій і новий сюжет вже на ваших екранах. Протерміновані продукти є майже в кожному магазині. Ми вчимо глядачів купувати їжу з обережністю, а вони, в свою чергу, дають нам наводку,
Де працюють халатні продавці? Сьогодні ми перевіряємо відділ солодощів у відомому столичному супермаркеті. Подивимось, чи можна таки отруїтися цукеркою. У магазині нас зустрічають не дуже гостинно. Охорона йде по п'ятах. Та хіба нас це колись зупиняло? Рішення на сьогодні. Яке має бути у нас розрішення? Ви не маєте права препятствувати журналістам. З вашої сторони має бути предупреждення якесь таке. Так ми скажемо, предупреждаємо. Нас ми предупредили. Ви неправильно як-то предупреждаєте. В общем, у вас в продажі просрочена продукція. Ви в курсі? Марно сперечатися з нашим експертом, людиною, яка захищає права споживачів та відчуває протерміновані продукти на відстані. Сьомий місяць, півтора місяця срок реалізації. Продажа просрочної продукції заборонена законодавством України, а це намного серйозніше, ніж їх внутрішній підзаконний акт. На жаль, не всі покупці не те, що не вміють, не хочуть виборювати свої права. Та навіть стають на сторону халатних продавців та їхніх охоронців, називаючи нашу справу самодіяльністю. Ви сказали, ви адвокат. Ссылка на нормативний документ, на що ви посилаєтесь? Я от прийшов купити все конфети, в чому проблема? Ну, так... можна хоча б попросити адміністратора. Так, вам не здається, з нами лається не охорона магазину, в якому в наявності купа протермінованого товару, а клієнтка, яка тут купує цей товар. Мужчина істерична. Ви повинні согласувати. Конечно, істеричка, просто по законам живу. Саме для того, щоб наші глядачі розуміли закони і вміли захищати свої права як споживача, ми щотижня робимо такі інспекції магазинів. Ну от і чого знайшли, то на рівному місці. На 7.24 вже на 3 тижні просрочка, чи на скільки? На 4. Зараз секундочку, то що? Нарешті до нас прийшов працівник магазину, але він начебто бачить ці цукерки вперше. Як пропонує покупателям читати швидко? 17.07, срок реалізації півтора місяця. Читаємо 2, да? До 17.09, сьогодні 24-го. Неділя тут просрочки, і тут я накинув ще півмісяця. Визначити дату виробництва і термін зберігання солодощів у пакуванні неважко. Уважно дивимось, читаємо та рахуємо. Інша справа з цукерками або печивом на вагу. Коли берете конфети на розвес, якщо ви не можете взяти самої пачки, вам повинні предоставити таку от маркировочку. Смотрим месяц. 14 января 2019 года, дата производства, срок реализации 6 месяцев. Термин зберігання цукерок скінчився майже 3 місяці тому. 3 місяці. Хіба можна так ставитися до своїх клієнтів? А взагалі-то ось такі цукерки, якщо вони добрі по термінам придатності, їх можна купувати? Взагалі їх брати не заборонено. Государство дозволяє продавати їх в такому виді. Вопрос, що у нас культура низька потребительська. Люди люблять їх потрогати, погризти некоторі. Другий момент. У нас беруть коробку нову і досипають сюди часть. Типу, да, отак от. І це ще не всі дива цього магазину. Ой-ой-ой, іди сюди. 17.07, півтора місяця. Тобто, теж просрочка 3 тижні. Давай собирати. І ось так, на рівному місці ми назбирали не те, що кошик, цілий візок протермінованих солодощів. Це нормально, що стільки? Ми вам вставляємо всю цю тележку, ви переберете всі конфети, ми сподіваємося, да, що 100%. Куди вони дінуться? Тобто по списанню однозначно. Як бачимо, отруєння цукеркою – це не вигадка. Будьте обережні. Чистоті і мріяти приємніше. Друзі, повертаємось до політики. Народні обранці від партії «Слуга народу» наполягають на тому, що вони найбільш злагоджена фракція парламенту. І дійсно, під час голосування за законопроекти вони частіше демонструють свою мономіцність. Але чи є ця злагодженість за межами сесійної зали? Дізнавалася наша Даша Салфі. Прошлый раз я начала знакомиться с новыми лицами Верховной Рады. Но Даша Селфи одна, а депутатов 424. Поэтому я продолжу. Пойдем. С самого начала работы в парламенте депутаты «Слуги народа» в едином порыве и с бешеной скоростью штампуют новые законопроекты. Исправно голосуют все как один. Интересно, а будут ли они также едины, отвечая на мои вопросы.
Президент Зеленский на форуме ЕС заявил, счастье – это видеть вора на нарах, а не на Мальдивах. Вы за то, чтобы пересажать всех воров или против? За. Ну, конечно, вор должен сидеть в тюрьме. Я, если честно, не верю, что всех вот так вот возьмут и пересажают. Вы верите? Верю. Я сомневаюсь в этом. Смотрите, а с кем у вас вообще ассоциируются Мальдивы? С мором. Богдан Еременко, дипломат. До Верховной Рады зарабатывал. Вибачте, не буду відповідати на це питання. Отдыхать любит на диване перед телевизором, а также любит сало с горилкою. Ваши коллеги Сергей Литвиненко и Елена Копанчук были пойманы на кнопкодавстве. Они, конечно, извинились, но вот я хочу понять, то есть можно нарушать Конституцию, потом прийти и сказать, извините меня. И отдать одну зарплату на благотворительность. Но они же нарушили, да? Нет. Я думаю, это самое крайнее китайское предупреждение. И следующее, вот как в Китае, будут отрубать руки. Так. Что так? Они порушили. Ну, то есть можно просто прийти, извиниться и все? Вважаю, что не можно. Но я бы склав мандат, якщо б... Ви про кнопкодавів? Якщо ви коли-то в житті про кнопкодавів, то сразу... Я б склав мандат, так. Дмитрий Чорний, по образованию инженер-строитель. До Верховной Рады зарабатывал 17-18 тысяч гривен. Ездит на метро. Любит смотреть на красивых девушек. Понимаете, если я могу отвечать за себя. Но вы не будете кнопкодавив. Не планируете? Точно не планирую. Хорошо. Можливо, я тут упереджений і захищаю своїх колег. Ну, мені здається, що з їх розкаянням, яким було абсолютно щирим, і з тими вибаченнями не тільки словесними, але й матеріальними, які вони принесли українському народу, ну, я маю право говорити і просити всіх вибачити їх. Выиграл скандальный спор по поводу моста в городе Днепро. Мэр Филатов, президент Зеленский или жители Днепра? Сподіваюсь, що виграють мешканці Дніпра. Президент Зеленський. Да? Так. На мостик ви заходили? Ні, ви... під мостик. І під мостик? Там... І що там? Ну, там замазано. Замазано? На самом деле, чітко ответа не могу дать, потому что я так понимаю, что он там как бы этот мост достроил. Вот. Там какие-то нюансы есть по нему. Ну, дивіться, міст повинен функціонувати і повинен бути безпечним. І тоді, звичайно, виграють всі. Якщо при цьому хтось сяде, ну, значить, така судьба. Будете голосувати за імперативний мандат, коли депутата може лишити мандата глава його партії? Да? Нет? Да, звичайно. Да? Да. Ні. Не будете? Не буду. Я нічого не теряю від цього. То есть ви будете голосувати? Я ж не сказав, що я буду голосувати. Я переспрашиваю. Нужно посмотреть, прочитать все нюансы, определить, чтобы это действительно было по факту. Не могу ответить, потому что это еще в процессе обсуждения. Модель Яся Микович сказала, что она разденется, если мост отремонтируют. Видели? Не бачим. Сейчас покажу. В полной ли мере Ася Микович выполнила свое обещание? Ну так, трохи зманипулювала. Но она ж не полностью разделась. Так в полной мере, нет? Нет. Это не рахуется. Это как у Филатова с мостом. Андрей Богдан сказал, что в партии «Слуга народа» якобы есть сумасшедшие психически больные люди. Скажите честно, вы с ними знакомы? Нету таких, потому что вот на моем примере все прошли психологический тест. Кирилл Нестеренко, 26 лет, украинский бадминтонист. До Верховной Рады зарабатывал 2000 долларов в месяц. Любит отдыхать в Одессе. Они везде есть. А тут? А? Тут есть? С ними не знакомы, сподіваюсь, что их таки нема, він помилиться. Вы не бачили? У вас есть 5 минут с нами пообщаться? Да, нет. А сколько у вас есть? Есть пообщаться. А может кто-то из вас пойти купить мне кофе? Нет, это будет неправильно. Это вообще некрасиво. Почему? Я дам деньги, а но целый, мы не ваши, целый канал СТВ. Мы же находимся сейчас не в ресторане, и мы же не официанты. Все мы трошечки маємо свои приколы. У вас какие? У меня прикол? Да я не знаю. Это зі стороны треба встановлювати. Как говорится, недолгим был штиль в партии «Слуга народа». Единство пошатнулось. Продолжим за ними наблюдать. Ну а я вас целую, мои хорошие, и до встречи.
Давайте поговоримо про проблеми. Проблема освітньої реформи, коли викладачі та вчителі маленьких містечок і сіл не отримують нові знання та навички, бо для цього просто не вистачає ресурсу. Вирішити цю проблему можливо за допомогою інноваційної моделі змішаного навчання, що поєднує дистанційне навчання та відпрацювання навиків за допомогою практичних тренінгів та воркшопів. Про мистецтво викладання розповідатимуть вже за декілька днів у столиці на форумі сучасних викладачів, що реалізується Асоціацією інноваційної та цифрової освіти в рамках соціального проєкту «Освітній хаб. Територія нових можливостей для кожного». Приєднатися до нього можуть всі охочі викладачі та вчителі. Друзі, ми повернемось до вас після реклами, тому чекайте. Привіт, це ранок у великому місті. Слухай, вже трохи похолодшало. Що тобі подобається восени? Теплий транспорт. Теплий транспорт. Речі теплі придбати треба було. Ну, твої поради, як завжди, дуже вчасні. Але ж я хочу, друзі, розповісти про інше. Не знаю, чи знає сучасне покоління про те, хто такий Жан-Поль Бельмондо, але ж я пам'ятаю. А тим, хто не пам'ятає, ми зараз нагадаємо. Він щойно дізнався про смерть улюбленої доньки. Актор із посмішкою вийшов на сцену і відіграв комедію від першої до останньої секунди. Жан-Поль Бельмондо – неідеальна людина, невірний чоловік та нікудишній батько. Але без сумніву актор з великої літери. Усі дірки у своїй душі Бельмондо заповнював сценою, не знаючи, що сцена відбере у нього найдорожче – життя єдиної жінки, яку він справді любив – доньки. Говорячи про жінок Бельмондо, складається враження, що більше ніж зваблювати, Жан-Поль любив ламати їм життя. 6 років маленький Жан-Поль бігав до майстерні тата, де позували оголені натуршиці, і відірвати маленького француза від цього видовища було неможливо. Так вже завелося з того часу, що Бельмондо не може точно відповісти, що у своєму житті він усе ж таки любить більше – жінок чи мистецтво. Закрутивши роман із своєю першою і далеко не останньою коханкою Елоді Константен, Бельмондо й взагалі міг надовго загриміти на нари. Адже коли Жан-Поль вперше побачив свою бестію, її звали Рене, вона танцювала голою у пабах Сен-Жермену, і їй було 13. Тож 20-літній Бельмондо бестями закохався у це розпусне неповнолітнє дівчисько і без докорів сумління вклав її у своє ліжечко. Єдине, що актору-початківцю не подобалося у Рене, це те, що її звали Рене. Тож Бельмондо вирішив називати дівчину Елоді. Недосвідчена Рене дозволяла Бельмондо робити усе, що йому заманеться. Вона змінила ім'я, яке не подобалося коханому, і вже у 14 вискочила за нього заміж. Разом зі шлюбом до Бельмондо прийшло визнання. Жана Поля стали запрошувати у кіно. Він знімався на рівні з маститими зірками того часу – Софі Лорен та Аленом Делоном. З останнім у Жана Поля зав'язалась міцна дружба, а хто товаришує з Аленом Делоном, той, звичайно, користується шаленим попитом серед жінок. У той час, коли його Рено Елоді чекала на третю дитину, все більше перетворюючись із гарячої стриптизерки на занудну домогосподарку, він відривався на вечірках зі своїм дружком, доки і сам став майже копією свого гулящого товариша Делона, тільки не таку симпатичну. Врешті Жан-Поль знайшов собі постійну коханку, дівчину Бонда, Урсулу Андрес. Ясно, що дуже скоро про їх роман з Бельмондо знав увесь світ. Дружина Жана Поля, звісно, теж. Елоді після 12 років шлюбу забрала їхніх дітей, серед яких татова улюбленця, донька Патріція, і подала на розлучення. Та хіба чоловіки довго горюють за дітьми, коли під боком? Сама дівчина Бонда, рокова красуня, була впевнена, їй вдалося вгамувати цього жеребчика. Знала б вона, як помиляється. Дуже скоро Бельмондо набридла і вона. Знову вечірки, знову десятки випадкових жінок. Та на відміну від першої дружини Жана Поля, Урсула пережити зради не змогла. Жінка двічі намагалася покінчити з собою. Те кохання до Бельмондо перетворило її на закінчену алкоголічку та наркоманку. А доки життя попередньої коханки Бельмондо котилося під три чорти, Жан-Поль звабив заміжню зірку італійської еротики Лауру Антонеллі, яка, щоб опинитися в обіймах знаменитого ловеласа, без вагань покинула свого чоловіка. Через кілька років чоловік назве її кохання не досить жартовним і однієї римської ночі піде назавжди і від цієї красуні. Марнуючи своє життя на славу та численних жінок, він не помітив, як став сивим та непривабливим.
Одного вечора уже сиве дідуган Бельмондо готувався вийти на сцену театру. За 5 хвилин до виступу гримерні задзвонив телефон. Дідуга зняв слухавку і почув знайомий голос. Його перша кохана Елоді ридаючи повідомила, що їх улюблена донька Патріція загинула у пожежі. Посмішкою на обличчі Бельмондо вийшов до публіки. Він відіграв комедію від першої до останньої секунди. А коли глядачі почали вставати, аплодуючи актору, без тями упав. Серце Бельмондо не витримало. Його забрала швидка, і кілька годин лікарі боролися за життя актора і таки витягнула Жан-Поля з того світу. Але повернувся звідти зовсім інший Бельмондо. Бельмондо, котрий вибачився перед першою дружиною. Бельмондо, котрий взяв на довічне фінансове утримання Урсулу Андрес, оплативши їй лікування від алко- та наркозалежності. Звичайно, після цього у Жан-Поля було ще багато жінок, але усіх їх цікавив лише його гаманець. І зараз у його ліжку залишилася лише одна особа жіночої статі – його собачка Шипі. А самотніми вечорами до Бельмондо й досі заходить його старий друг по нещастю – Ален Делон, з яким вони переглядають старі фільми зі своєю участю. І хто зна, з якими емоціями згадують часи, коли вони були двома найзнаменитішими ловеласами Франції. У чистоті і мріяти приємніше. Спочатку Кейт Мосс та Лінсе Лохан доріжки перетнулися цілком на дружніх засадах, але потім вони посварилися. Чому? Зараз дізнаєтесь. Обидві відомі, обидві скандальні. Однак жодного разу не скандалили між собою, допоки один чоловік не втрутився і не звів двох скандалісток докупи. Лінсі Лохан і Кейт Мосс. Вибухове протистояння. Кейт проти Лінсі. Раунд перший. І Лінсі Лохан, і Кейт Мосс відомі світу як надзвичайно скандальні і капризні зірки. Лінсі не цуралася чужих чоловіків, якщо їй хотілося бути із ним. Одного разу вона відбила хлопця, навіть у своєї кращої подруги Періс Хілтон. І от коли Лохан поклала око на чоловіка Кейт Мосс Джеймі Хінса, та відразу зметикувала щодо чого і почала боротьбу за коханого. Кейт проти Лінсі. Раунд другий. Коли Лінсі тільки-но починала кар'єру та своє скандальне життя, вона здружилася із моделлю Кейт Мосс, яка була на 12 років старшою. Однак, як і Лінсі, любила клуби, алкоголь і наркотики. Дівчата були ледь не кращими подругами, а потім Кейт закохалася і розірвала всі зв'язки із подружками по тусовці. І більше б вони не перетнулися, якби одного разу Лінсі не вирішила, що хоче записати альбом із музикантом, який був чоловіком Кейт Мосс. Кейт наче й не заперечувала, однак у соціальних мережах Лінсі почала з'являтися одна фотографія за іншою із чоловіком Кейт Джеймі. Окрім того, акторка виклала фото взуття Джеймі із кокетливим підписом. Мосс добре знала Лінсі, тому співпраця її чоловіка із Лохан швидко припинилася. А щоб закріпити результат, через деякий час Мосс в одному з найпрестижніших лондонських ресторанів накинулася на Лінсі зі словами «щось типу «вали від мого чоловіка, Хвойда». Скандал вийшов грандіозним, і все ледь не дійшло до бійки. Однак вчасно втрутилася охорона. Та все ж відвоювати чоловіка у Лінсі Кейт тоді вдалося. Кейт проти Лінсі. Раунд третій – заключний. Хоч Лінсі урок затямила і більше не намагалася дружити чи робити музику разом із Джеймі, та спокійне життя Мосс із чоловіком довго не тривало. Вже через рік після скандалу із Лохан у пресі з'явилися чутки, що Мосс із чоловіком роз'їхалися. А ще через рік Кейт у пресі заявила про офіційний розрив із чоловіком, однак причину не назвала. Скоріш за все, Лохан тут ні до чого. Та чи вартувало влаштовувати гучні скандали і ледь не лізти в бійку заради чоловіка, який фліртував із твоєю колишньою подругою? І чи варто дружити з дівчатками, які не цураються чужих чоловіків і скандалів? Адже завтра вона обов'язково дістанеться й того чоловіка. У чистоті і мріяти приємніше.
Друзі, тут така тема. Леді Гага, відома співачка, потроху починає нагадувати Брежнєва. Якщо її не підтримати, вона впаде. Знову це вийшло, люди зняли ці кадри. І вона йшла і підтримувала дівчинка, тільки відпустила Леді Гага. Юх! Хтось почав казати, це вона накидалася. Інші кажуть, та ні, насправді вона частіше падає, коли твереза. Ну тут треба перевірити і вже вирішити якось допомогти людині. Якщо вона без бокалу не має вокалу, ну треба якось вже й наливати. А, ну, розіб'ється все. Дайте мені час для трохи серйозніших тем. Наша Хава завершує підбивати підсумки Ялтинської європейської стратегії, яка відбулася в цьому році в Києві. І останні з її серії репортажей просто зараз до вашої уваги. Дізнатися, скільки державних таємниць та зрозуміти, куди ми усією країною рухаємось. Нормальне бажання. І все це можливо задовольнити, коли ми на Ялтинській європейській стратегії. Тож, як зупинити війну? Що робити з корупцією? Та як повернути Крим? Ми на ЄС, мене звати Ахват Сленко, це ранок у Великому місті. Дивіться та дивуйтеся. Усі ці і інші питання можна поставити діючим можновладцям, які курсують від зали до зали третій день поспіль. Назвіть дедлайн, коли закінчиться епоха бідності. Епоха бідності закінчиться, коли закінчиться епоха корупції. На жаль, побороти корупцію, зробивши так пальцями, неможливо. Для цього треба працювати. Ну, як ви бачите, ми намагаємося це робити і працюємо, не покидаючи руки. Ялтинська європейська стратегія тим і прекрасна, що немає кордонів між нами, журналістами, та представниками влади, бо не дарма ж ми четверта влада. І взагалі, всі ми нині президенти. І ось, задля того, щоб зрозуміти, як зробити українців щасливими, були заплановані цілі панелі за участю представників країн, до яких ми зі слиновиділенням придивляємось, і наших рідних реформаторів. Ніл Фергюсон, мій хороший знайомий професор Стенфорда, сказав, що ніхто не може зробити вас щасливими, крім вас самих. Уряд не може зробити вас щасливими, уряд може вас зробити нещасливими, і я в це вірю. Тому ми хочемо надати інструменти, які дозволять усім бути щасливими, а це незворотній рух України в Європу, верховенство права, сильна економіка, підзвітний уряд та інтереси громадян країни понад усе. Іноді омріяний шлях до Європи в прямому сенсі просто під ногами. Поки ми розсікали кулуарами у пошуках відповідей, як же Україну негайно зробити зразком щасливого суспільства, на очі потрапили смітники. На фоні урочистих колон тихенько майоріють яскраві смітнички для сортування сміття. Конференція європейського рівня. І все навкруги також. Не секрет, що усі цивілізовані країни борються за збереження екології у світі. А нам-то хто заважає? Подивимось, як люди сміття сортують. Ой. Я вже їх тут бачу. Я теж бачу дуже багато. Нічого, мені здається, що перший крок вже є. Розкажіть, будь ласка, скільки в нас існує сортувальних заводів в Україні? У нас є сміттєпереробні заводи, їх більше 100 в Україні. Така ситуація, що цим заводам не вистачає вчисти відсортований вторсировини, паперової упаковки, скляної, металевої або пластикової. Тому зараз Україна купує за кордоном. Уявіть, лише за минулий рік Україна витратила 45 мільйонів доларів на закупку сміття. Мені здається, що це якась така жахлива ситуація, щоб не витрачати гроші. Ми можемо сортувати, надавати робочі місця на цих заводах і своє переробляти. Це можливо. Коротше, панове, шлях до Європи – це перш за все особиста відповідальність, з чим я вас і вітаю. Окрім офіціозу, є цей хвилинка задоволення. Ну як не потішити жіночі ока спортивним, підтягнутим Володимиром Гройсманом? Аня, вас же перестали запитувати про те, як ви схудли? У мене немає жодної дієти. Саме головне – сила волі. І так зробити, щоб ввечері на тебе не нападав холодильник. Тоді все буде добре. Є щось, про що ви жалкуєте за часів вашого прем'єрства? Я єдине, що я жалію, напевно, що в самій владі не було єдності з точки зору розвитку країни. Але тим не менш, навіть в таких умовах, таких агресивних, ми ситуацію втримали за 3,5 роки, не допустили жодних криз. Які у вас відносини вже склались з новою владою, якщо вони склались? Нормальні. Я думаю, що ми вчинили вперше, та цивілізовано передали владу. Я як уряд, як прем'єр-міністр, я новій владі бажаю тільки успіхів. Ну і наостанок, рецепт щастя для нас всіх від другого президента України та просто мудрої людини Леоніда Даниловича.
Чого, на вашу думку, не вистачає наразі Україні, щоб ми були повноцінно щасливі? Треба насамперед з корупцією розуміти. Це таке нарив на живому тілі, так сказати, України. Корупція є усюди в світі, тільки розміри її занадто, так сказати, різні. Приблизно скільки років нам ще потрібно, щоб налагодити хоча б з корупцією питання? Якщо послухати чіткі, зрозумілі заяви президента, так, то я думаю, пару років. А для того, щоб показати приклад, і ще менше, можна і в цьому році показати. У нього команда вся його, уряд його, парламент його, і всі структури правоохоронної системи його. Так що сьогодні у цій команди є всі можливості, щоб показати результати. Я хочу, щоб цей результат у них був. Так що хай, якщо він по цій дорозі буде сміливо йти і не робити іноді спробу кудись наліво, так сказати. А там ми чекаємо. Ми чекаємо. Тож, не гайте часу. Будьте щасливі вже сьогодні. Побачимось. Друзі, що у нас для вас є? Не повірите. Сайт, де там стільки усього цікавого. rano.actv.ua. Зібрані усі матеріали, усі рубрики. Зайдете туди і не помітите, що вже і день, коли ви мали працювати, закінчився. Тож, а якщо починайте зараз. Потрапите все-таки назовні, то майте на увазі, за даними sinoptic.ua зараз у Києві плюс 10. День, кажуть, буде лише плюс 12 та дощ. Тож готуйтеся, а ми побачимо з вами вже завтра о 6:30 на ICTV.